Наталія Бугай, білим янголом називаю. Над землею з'явився привид, немістичний його літак, гул ракет, як криваві зливи. Наш герой у бою мастак, серце в нього, мов жара гаряче, мужній привид В країни син. Україна від ран не плаче, Україна гордиться ним, як пірнає в ворожу зграю, влучний постріл коротка мить, білим янголом називаю, знову хижий літак горить. Розсікає журливе небо, привид крилами лине ввись, щиро молимось, ми за Тебе за Вкраїну ти знову бивсь.